хвилина зустрічі. Бачите, готується пробити Віталій Косовський. Зробив ривок ліворуч і удар по воротах. На місці Бернар Лама. Перший момент біля воріт. Гостей створили київські динамівці. Наш екранок Віталій Косовський, півзахисник київського «Динамо». Ви бачили титр, йому 21 рік. Цікавий перспективний футболіст. Ну і подивіться повтор цього епізоду. М'яч торкнувся ноги захисника Парі Сен-Жермена. Подача на Жозе Кобаса. Кобас не став обігрувати Віталія Косовського, зробив передачу в основний майданчик, але там були лише захисники київської команди. Жінова, це вже небезпечно. Дуже небезпечний момент, удар м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Ну, надо ж такому статися. Перша атака, я б навіть і не назвав її небезпечною, завершилася відмінним ударом Вінсена Геріна. І рахунок став 0-1. Невідмінно почали цей поєдинок київський «Динамо» на Геріна і удар. Підступний удар, ну буквально в кількох сантиметрах від лівої стойки воріт. Олександр Шовковський був безсилим врятувати свою команду. Що ж, одержують насолоду болільники Парі Сен-Жермена, спостерігаючи за повторами цього епізоду. І вітають Геріна його партнери з успіхом. Французи попереду з рахунком 1-0. Прикро, прикро, але Жозе Кобус з м'ячем на правому флангу. Молодець Олександр Шовковський. І надалі вже Владислав Ващук вибив м'яч. Ну, верніше, зіграв з Олегом Лужним. Ну, от бачите, після забитого м'яча Шувеа. Ну, і тут зреагував на цей удар Олександр Шовковський. Йожеф Сабо на ваших екранах. Ковалець взяв ініціативу на себе, увійшов у штрафний майданчик, і його там збили з ніг. Арбітр зустрічі П'єро Чекаріні вказує на 11-метрову позначку. Це пенальті, друзі. А от тут не хотілося б згадувати матч «Динамо» Київ. Право в тому, чи на лінії штрафного майданчика, чи у штрафному майданчику. Подивіться ще раз повтор цього епізоду. Тут вправі вирішувати гол. Це гол, друзі. Рахунок стає 1-1. У нас знову з'явився шанс після відмінного удару з пенальті Віктора Леоненка. Захоплені болільники київського «Динамо», вирує 100-тисячник республіканський стадіон. Кияни зрівняли рахунок, отже 1-1. Подивіться, ніяких шансів не залишив Бернару Ламі Віктор Леоненко. Ну що ж, на 26-й хвилині із задоволенням спостерігали за повторами болільники Парі Сен-Жермена. Зараз одержуємо насолоду від цього епізоду ми з вами, шановні друзі. Відмінний удар і рахунок став 1-1. Ну тепер буде веселіше, безперечно. І нам з вами спостерігати за матчем і грати гравцям київського «Динамо». На щастя для динамівців м'яч пролетів над перекладиною. Дуже небезпечний був удар Жоржа Веа на останній хвилині першого тайму. Ну і коротко підсумки першої половини зустрічі. На мій погляд, перевага була на боці київського «Динамо». Вони діяли значно активніше в лінії атаки. Насамперед створили більше небезпечних моментів біля воріт Парі Сен-Жермена. Але ось відмінні дії індивідуальні Геріна призвели до того, що гості повели в рахунку. Але динамівці знайшли в собі сили для того, щоб переломити хід поєдинку і зрячно. Ну от з'явився на полі Раї під 13 номером, і до цього футболіста особлива увага. Він, так би мовити, в рекомендаціях, рекомендації не потребує, зігравши нічию з Баварією, а у Баварії стало три очка. Одна перемога, одна нічия і одна поразка. Поки що Баварія перейшла на таблицю у групі Б 4 очка, у киян 2 очка. Ну і в матчі «Динамо» Парі Сен-Жермен. Динамівські захисники дещо захопилися атакою своєї команди і ледве Веа не
забив другий гол у ворота київського «Динамо». Але втім, Валдо. І головою, ну, на щастя для динамівців, м'яч пролетів поруч зі штангою. Ось подивіться повтор цього епізоду. Красивий епізод, безперечно. Раї зіграв на випередження і завдав удар. Приходить Михайло Джишкаріані. От Сергій Рибров, він виступав під 11-ма «Динамо». Раї бив з близької відстані. Ну, я не знаю, здається, це Владислав Ващук. Просто врятував свою команду. Подивіться, невдало зіграв на виході Олександр Шовковський. Надзвичайно потужний, красивий удар. І Андрій Хомин, мужній футболіст. Ну що ж, це був дійсно гольовий момент біля воріт київського «Динамо». І коли б не мужність, іншого слова я не можу підібрати, оскільки саме так зіграв Андрій Хомин. Надзвичайно потужний удар. Ну, навіть якщо б от саме так не зіграв Андрій Хомин, думаю, що ніхто б йому не дорікнув. Але Андрій Хомин прийняв удар на себе. Мабуть, в нокдауні якусь мить перебував наш захисник, але він продовжує цей поєдинок. Браво, Андрій Хомин. Знову в атаці французькі футболісти. Ворота київського «Динамо». Ну що ж, щасливі футболісти Парі Сен-Жермена. Ви бачили, посміхнувся Луї Фернандес. Рахунок став 2-1 на користь Парі Сен-Жермена. Ну що ж, тут помилка була все-таки голкіпера нашої команди. Він вийшов з воріт, але не дотягнувся до м'яча. І цього вистачило для того, щоб високий на зріст, а ми це з вами підкреслювали під час матчу, Жорж Веа високо вистрибнув і головою відправив м'яч в сітку воріт київського «Динамо». На жаль, Жорж Веа на ваших екранах, його радість можна зрозуміти. От бачите, такий спалах активності французьких футболістів призвів до того, що на 76-й хвилині матчу вони забили другий м'яч у ворота київського «Диполі». Кияни в першому таймі значно переважали. В першому таймі французи двічі виконували кутові. Ну, в цьому епізоді чітко зіграв Олександр Шовковський.